Усім доброго дня. Ми знову граємо в козаки. Граємо на дві команди 4 на 4. Граємо за Україну. З нами сьогодні знову Куліш. Починаємо ми з будівництва міського центру та млина. Так, решта селян йдуть добувати нам ресурси і тим часом мають нам побудувати ще склад. Так, склад у нас пішов, селяни у нас почали найматися. І граємо у 1К і 20 хвилин миру. Так, всіх на дерево, бо нам треба ринок. Так, шановні, ви також на дерево і будуємо всі дружно ринок. Поки є така можливість, ми знаходимося в куті карти. У нас є два союзника. Цей помаранчевий і посередині боляць, він взяв іграти Росію. Якщо не пам'ять не підводить. Так, і зараз дружно добиваємо ресурси на будівництво другого міського центру. Це доволі сильно важливо. Так, є в нас дерево. Так, будуємо другий міський центр. І будемо воювати. Так, у наших супротивників по кількості перемог це є фіолетовий та оцей рожуватий. У них більше 500 перемог обох. Якщо бути точним, то фіолетово 700 перемог проти моїх 500. Ну, подивимося, що за противник. І будемо старатися винести його чим пошвидшим. Він грає Швейцарією. Нам не можна давати йому сильно розвинутися. Так, тим часом ми вже побудували кузню, будуємо козацькі хати. І також поміж те ще вмудряємося будувати золоті шахти. Так, бачимо, мене вже Куліш навіть по розвитку обігнав. Ну нічого, ще не вечір, як кажуть. Так, нам треба купити ресурсів для ще одної казарми. Ми йдемо все-таки в казарми, а вже потім академія і все інше. Тому що нам треба велику кількість сердюків, щоб знести його з ходу. Так, все, третя казарма сердюків пішла в рух. Докупляємо харчів, у нас завжди їх мало є. Все-таки я не справляюся з тою звичкою, що я купляю завжди по трошкам. Хоча це нам, скажімо так, збиває ціну. Ну, щоб купляти більше, ми просто-напросто не маємо лишніх ресурсів. Так, карта, бачимо, у нас доволі сильно маленька. Навіть дуже маленька. І давайте з того всього наче побудуємо академію. І селян давайте на всі шахти можливі. Можливі і неможливі. Так, зразу качаємо хавку, беремо косу в кузні. І відправляємо всіх куди тільки можна. Так, шановні, давайте шукаємо територію під освітлимо. Так, бачимо, щось Куліш точку збору поставив не в тому боці, на мою думку. Ну, це, скажімо так, його справи. Так, на сокиру нам бракує. Так, зразу давайте всіх вільних селян, де тільки можна, кидаємо на дерево. Так, нам ще бракує. Беремо сокиру. Докупляємо хавки на всі остатні гроші. І зразу всіх селян. Так, давайте зараз поставимо стіну. Навіть наш сердюк десь зупиниться. Так, давайте якось так мінімалістично будемо ставити, старатися. Можна було б запертися в скалу, але ми це діло лишимо. І ось такий мінімальний забудова буде. Тим більше у нас на півдні ще є межує сусідство з нашим сусідом, нашим ворогом в даній карті. Так, ну що, давайте поставимо зразу третій міський центр, поки є кому. І прокачуємо золотом. Хоча ми ж навіть не поставили усіх шахт. Ми поставили буквально чуть більше половини. Ну і в нас зараз мінімальна кількість ресурсів. Так, качаємо хавку. Або давайте ні, давайте краще таки далі будемо качати золотом. По одній простій причині, що нам його дуже багато треба. Так, золото пішло. У нас знову хавчика просто 0. Просто 0.
Бачимо, наші союзники не особо спішать карту освітлювати. Так, у нас ще десь дві шахти не поставлені. Ну, ми зараз і їх поставимо. У нас тепер багатенько виходить селян. Так, бачимо одну жирну шахту, яку можна ще було б забацати, але ми поки прокачуємо золотом. Так, нам ще треба одну золоту шахту прокачати. Чи дві, здається, навіть. Так, і ставимо залізо, бо нам треба його доволі багато, і вугілля. Так, ми здобули другу незайняту шахту. Купляємо харчів, у нас просто нема скільки селян, щоб добувати певну кількість ресурсів. І прокачуємо, давайте, ще одну золоту, це десь вже остатня. І тепер вже можна сміло прокачувати харчі, нам їх треба доволі сильно багато. Так, в принципі, ми можемо взяти зараз в академії і остатню, так, або ні. Давайте все-таки візьмемо. Так, нам би ще мішки взяти посувало, то взагалі нам би це не було. Так, ну на мішки зараз золото назбирається. Так, мішки у нас пішли, і давайте поставимо ще кілька млинів. Так, тут чомусь бракує одного селянина, не знаю чому. Десь він по дорозі зашарився. Так, беремо тачку і зразу давайте все, що можна, кидаємо на камінь. У камінь нам треба, як не знати чого, щоб побудувати максимальну кількість казарм. До початку ми бачимо так, з нами якраз Швейцарія межує. Це, скажімо так, знову дуже добре. Бо нам не придеться зносити інших супротивників, але з іншого боку, це доволі сильний супротивник буде біля наших кордонів. Тому ми зразу всі сили навіть не будемо прокачувати максимально навіть кавалерію. А зразу будемо йти всім, чим можемо, і його зносити. Просто зносити. Так, чекаємо трошки на ще одну казарму на ресурси. Ставимо поки охорону, там є і Швейцарія під нас, і Франція, і Швеція. Ну, Швецька, якщо він пішов в піки, то це буде доволі, скажімо так, серйозна орда желізна. Ну, подивимося, ми не знаємо поки, в що він пішов. Тому давайте продовжимо розставляння охорони і качаємо заодно ще одне золото. І ставимо ще один млин. Так, можна було б поставити ще одну конюшню, але ми поки зайняті, скажімо так, охороною наших шахт, щоб ми свою націю нікому не віддали. І кавалерія у нас сьогодні буде грати чисто другорядну роль. Так, у нас мечники пішли нарешті в рух. Так, качаємо ще одну золоту шахту. Закидаємо селян і ставимо зразу ще одну казарму сердюків. Кавалерія у нас, як я вже казав, грає просто допоміжну роль. Так як у нас самий жорсткий супротивник біля нас. Нам треба знести його просто з ходу, просто змести. Так, прокачуємо вугільні шахти і ставимо одразу на них охорону. Так, ніби вже все, що можна, поставили, окрім деяких, скажімо так, центральних будівель наших, такі як академія, міські центри і тому подібне. На ринок по-любому, на кузню треба по-любому охорону. Всі, що грають з захватом і не ставлять охорону, це як займатися з дівчиною чимось і не використовувати захист. Навіть, скажімо так, з дівчиною, яку ви знаєте в перший день. Так, качаємо давайте зразу наших сердюків. Так, і що ж, давайте прокачуємо решту шахт. Так, ми трошки перерозподіли вихід зі міських центрів наших селян, щоб не більш-менш рівномірно, доставляємо охорону на вугільні шахти. Так, качаємо далі наших сердюків. Про кавалерію ми поки так трошки підзабули. Бо можна було піти в неї і наробити достатньо січовиків для рейду. Але нам треба танкувати. Танкувати буквально з перших хвилин гри. Так, у нас лишилось доволі небагато часу, менше 2 хвилин. Так, ну давайте візьмемо силу пострілу, перший ап. Так, ми закинули усіх селян можливі шахти.
Так, беремо першу швидку стрільність і давайте зразу наторгуємо на другу. Так, що нам бракує? Нам бракує трошки золота. Так, продамо трошки харчів, беремо другу швидку стрільність. Бачу, вони вже будують від нас другу стіну. Мабуть, таки вони все-таки мають шар. І тому вони знають, що ми будемо робити. Так, ми вже от оба наші мало мечників трошки. Так, ми браму поставили, мир у нас закінчився. В принципі, ми вже можемо ставити другу нашу стайню. І давайте церкву як-ніяк. І поставимо трошки хатків. Мені щось підказує, що вони вже є 18 століттям. Вони спроста ставлять другу, скажімо так, стіну. Так, у нас є вже два повноцінних полки. І ми йдемо під нашого супротивника під браму. Так, ну качати ми поки не будемо. Ми качаємо все-таки наших сердюків, а не кавалерів. Кавалерія у нас просто дрищова буде. І просто буде, скажімо так, засіб. Так, а отут у них одна стіна. Значить що? Ми йдемо туди в гості. І зразу будемо робити дірку в стіні. Так, давайте почнемо ще захист нашим сердюкам. І візьмемо ап на силу пострілу. Так, шановні, у нас тут, бачимо, пішла ворожа армія. Ну, чисельність, я думаю, у нас плюс-мінус однаково. Але у нас сердюки. А сердюки це вам не якісь там бойскаути. І бачимо, що їх там приходить багато як китайців, що у нас бракує патронів. Так, ми цю армію розбили, шановні. І бачимо, вже прийшла друга армія супротивника. Це вже прийшли їхні союзники на вирочку їм. І вони кидають до нас усе, буквально все, що мають. Так, давайте, мабуть, все-таки мечників пошлемо вперед на м'ясо. Буде нам щитом. Так, їхня друга армія також посипалась. Надіюсь, сюрпризів далі не буде. І їх знову у нас нема патронів. Наші просто відстрілюють все, що можна. Таке враження, що дійсно українці, скажімо так, з часів колгозних, де навчили українців трошки привласнювати чуже. Бачимо, там кулі зараз рейдами просто супротивники достаємо. Так, ми спіне, мабуть, візьмемо собі Швейцарію. Не так для розвитку, як для кількості домів, що ми менше нам треба було будувати. Так, він доволі так сильненько насів на синього. Я думаю, що він, напевно, синього все-таки знесе. Бачимо, прийшла друга армія шведська. І все-таки, на щастя, він в піки не пішов. Пішов у мушкетерів. А наші сердюки мушкетерів щолкають на даному етапі з хорошою прокачкою, як, скажімо, як, дайте, що, як сімушки. Як насіння свого роду. Так, ми нашими підемо з січовиками просто в рейд ворожого села, щоб мінімально знищити їхню економіку і захопити максимум їхніх будівель. Бачимо, у нас контратака пішла з сердюків, на сердюків вже пішли селяни. І нам знову бракує патронів і желіза, і пороху. Ну, чесне слово, як китайці. Надто багато. Так, наймем, давайте ми ще зразу кілька селян. Так, наші все-таки пробилися. І бачимо, вже підійшла шведська кавалерія в рух. Не знаю, наскільки вона прокачана. Але ми підемо далі в тил з цими січовиками. Так, вони у нас не прокачані. І бачимо, нам на підмогу приходить російська піхота. Копейщики в доволі великому кількості. Так, і бачимо, наш супротивник палить міські центри свої. Значить, відсотки 99, що він перебрався десь до свого союзника. Тим часом бачимо куліш зарейдів синього. Я думаю, він його зараз його доб'є своєю армією. Так, і ми біжимо вже на територію. Ого, от вже Швеція пішла. Він навіть поставив, встиг поставити башні. Щоб тобі добре було. Ми зробимо так само, поставимо одну хатку буквально. І біжимо далі рейдити вже Швецію. Так, 10 селян в шахті золоті, це доволі обідна втрата. Так, ми в близький бій не вступаємо, ми просто далі відступаємо.
Захоплюємо шахти і тому всякі подібні будівлі. Так, мінус желізна шахта. Для Швеції желізо багато грає ролі. Так, і ми знайшли свого супротивника. Він втік аж сюди. Ну що ж, втік та й втік. Бачимо, московит поки бере під контроль рештки Швеції. Не Швеції, а Швейцарії. Ну, скажімо так, це доволі вийшла швидка карта. Навіть доволі дуже швидка карта. Ми тим часом допалюємо все, що можна. І йдемо контратакувати Швецію. У нас вже назбиралося свіжі два полки. Ми навіть, скажімо так, не докачали своїх сердюків до кінця. Так, давайте подивимось. Сила пострілу можна взяти. Як бачите, це був просто шикарний рейд. Підкова це вже таке. Січовики у нас так і так не прокачані. І бачимо, Куліш пішов зносити Францію. Пішов виносити Францію. Так, ну що. Ми, по суті, вже практично повністю прокачали своїх січовиків. І наші супротивники просто здаються. У нас ще і Куліш пішов допомагати добивати Швецію. І лишилася одна Франція. Скажімо так, це доволі швиденька карта була. Це свого роду як Бліцкрік вийшов у нас. Так, і супротивник наш здався Франція. Тому це була доволі шикарна гра. Скажімо так, в плані швидкості просто прийшлися супротивником як Червоним морем Мойсей прийшовся. Тому всім дякую за перегляд і підписуйтесь, далі буде цікавішим. І бачимо, куди.